Вихованці Вінницької денс-студії Art Fusion перемогли на чемпіонаті України із сучасного танцю. Він проходив у Тернополі впродовж 3 днів. Участь у змаганнях взяли близько 4 тисяч танцюристів і не лише з нашої країни, а й з Росії та Білорусі. Вінничани завоювали 11 кубків у різних номінаціях і посіли перше загальнокомандне місце. Сьогодні наш репортер Роман Гах спілкувався із танцюристами про денс-студію Art Fusion та їх перемогу на всеукраїнському чемпіонаті. Далі. Этот замечательный кубок мы выиграли, мы его очень сильно хотели, это все наши усилия, мы привезли его с чемпионата Украины по хип-хопу с города Тернополя, мы очень довольны и рады, что он у нас именно в городе. И помимо этого мы выиграли еще, вот посмотрите, сколько много кубков. Це один з номерів, які демонстрували вихованці денс-студії Art Fusion на чемпіонаті України з сучасного танцю. Фанк наш номер називається «Солдатки». Ми танцювали в Тернополі на чемпіонаті України. Ми зайняли перші місця. Ми були яскраві, всі як зірочки. Ми навіть відділялися від всіх інших. Були не тільки українські команди, була і Москва, була Білорусь, була Лічовськ. Тобто все ще багато було команд. Все були достатньо сильні. Тобто, якщо ми рахували, що буде 1000 учасників, в цей раз було 4000 учасників. Тобто, дітки соревнувалися як в сольних програмах, дуетних і як би, в більших номерах. Це Микита Перимський та Максим Кисельов. Вони перемогли у номінації «Дует». Ми класно танцювали. І старалися, і тітка робила. Ми довго тренувалися. Я робив тітку, старався своїм тоже. Конкурс начинался в 7 утра, и только в 12 часов ночи он закончился. То есть, можете представить, для маленьких деток 5-леток это вообще очень сложно, но они достойны все это все. Ну, они очень хотели просто победить, и им это удалось, они молодцы. Мы очень долго к этому готовились, каждый день они занимались по 3-4 часа, и это дало свои результаты. Учасники денс-студії Art Fusion вже розпочали підготовку до чемпіонату світу сучасного танцю, який відбудеться на початку наступного року в Німеччині. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».